Перед Мукачівським міськрайонним судом зібрались люди. Прийшли підтримати телерадіокомпанію «М-студіо», на яку подав позов міський голова Андрій Балога про захист честі, гідності, ділової репутації після виходу в ефір репортажу «Сесійні питання, гроші та автобуси». У серпні 2017 року Управління захисту економіки Нацполіції оприлюднило інформацію, у якій посадових осіб Мукачева звинуватили у розтраті бюджетних коштів на суму 4 мільйони 700 тисяч гривень під час закупівлі автобусів. Журналісти М-студіо розповіли про це у сюжеті інформаційної програми «Час» і задали логічне питання – чи могли подібні закупівлі відбуватись без відома керівництва міста? На це й образились у міській раді, ну і подали позов до суду. Не зрозуміло одне, значить, фактично, будь-який репортаж, який готується М-студіо, значить, він містить якісь факти, якісь ґрунтовні питання, які мають підстави, які мають якісь твердження. От, і тут якийсь ні з того, ні з сього позов про захист честі і гідності по автотранспорту. Мер хоче таким чином запугати засоби масової інформації позовами. Ну, чисто така думка виникає, що мер от такими своїми незрозумілими діями питається себе обгородити, свої, як то казати, шкідницькі дії, захиститися у суді. Спочатку треба розібратися, в чому справа, чи є ті зловживання у тих діях чиновників, які приймали певні рішення. Серед присутніх не тільки громадські активісти, журналісти, волонтери, а й просто небайдужі мукачівці. Дуже люблю канал М-студіо, вболіваю, слухаю його кожен день, душа болить мене, бо це один із каналів, котрий висвітлює майже все, що твориться в нас у Мукачеві, котрий небайдужий за мешканців. Від імені мешканців Борок-Телеба прийшла підтримати М-студію. Правдиво висвітлює всі події, які відбуваються в нашому місті, зокрема, можливо, і зловживання, які мають місце серед управлінь комунальних підприємств, безпосередньо чиновників міської влади. Я думаю, що громадськість не має стояти осторонь, так як влада – це є ми, це є мукачівці з нашими жінками, матерями, волонтерами, громадськими активістами. Почули, що є така справа в суді і вважаємо своїм обов'язком прийти бути присутніми. Справа нестандартна, прецедентна, я б сказав. Мер позивається до наших колег, журналістів, тому оставатися осторонь і не цікавитися цим прецедентом було б злочином журналіста. Справу веде суддя Володимир Монич. Проте активістів до залу суду не пустили, оскільки засідання відбувалося за спрощеною системою. Дана справа призначена до розгляду порядку спрощеного провадження без повідомлення сторін. Інформацію щодо даної справи ми зможемо надати після того, як рішення набуде законної сили. Користуючись нагодою, від імені всіх присутніх до міського голови звернулася громадська активістка. Дослухайтеся, будь ласка, Андрій Вікторович, до громади. Ми не викриваємо, ми допомагаємо виявляти недоліки десь. А в співпраці воно і краще буде жити і мукачівцям, і вам то не потрібно, щоб були такі неприємні ситуації. Ми миролюбиві люди, не хочемо загострювати десь ці такі проблеми. Але коли є вже вкрай такі кричущі факти, то ми не мовчимо. Також варто додати, що мукачівський міський голова Андрій Балога суд проти нашого телеканалу програв. Згідно із рішенням, суд ухвалив у задоволенні вимог мукачівського міського голови до М-студіо про захист честі, гідності та ділової репутації відмовити. Суд ухвалив у задоволенні позовних вимог мукачівського міського голови до дочірнього підприємства телерадіокомпанії «Мукачево М-студіо», виробничо-комерційного товариства з обмеженою відповідальністю «Продюсер» про захист честі, гідності, ділової репутації відмовити.